13.30 на студійному годиннику, і ми продовжуємо інформаційний день четверга у студії Ольга Тимуляк. На сесії міської ради львівські депутати виділили 40 мільйонів гривень для викупу приміщення під центр опіки сиріт. За проголосували 48 депутатів. Нагадаю, 11 липня депутати не проголосували за виділення 40 мільйонів гривень для того, аби обласна рада передала місту приміщення центру опіки сиріт на вулиці Короленка, 7. Ці гроші місто мало скерувати як субвенцію обласному бюджету. Раніше центр опіки сиріт звертався до обласної ради, аби їм передали колишню школу на вулиці Короленка. Із таким проханням до обласної ради зверталася і мерія Львова. Проте обласна комісія із питань комунального майна та приватизації вирішила продавати ці приміщення. 27 лютого його на аукціоні продали. Міська рада звернулася до суду, і той зупинив аукціон. Апеляцію області на це рішення суд відхилив. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом отруєння 12 людей у ресторані поблизу Львова. Нагадаю, до лікарів після святкування у закладі «Княжий двір», що у Сокільниках, звернулися 12 людей. Заклад, де отруїлися люди, зараз зачинений. Там працює санітарно-епідеміологічна станція. Зараз у львівській інфекційній лікарні перебувають 11 людей, двоє із них – це діти. Одна людина від госпіталізації відмовилась. Разной тяжкости. Действуются все необходимые организационные, диагностичные и лекарственные мероприятия. Хворі отримують необхідне лікування в повному обсязі. Вони як поступили з ознаками гострокишкової інфекції, так і перебувають з таким попереднім діагнозом. Ось, в кінці 5-го дня будуть результати бактеріологічного обстеження. І будемо, можливо, знати збудність цього захворювання. У Львівському обласному перинатальному центрі, що на вулиці Джорджа Вашингтона, 6, відкрили вікно життя. Саме тут батьки, які через певні обставини не можуть опікуватись немовлям, анонімно зможуть залишити дитину. Тепер у Львові працює два вікна життя. Від 2017 року воно діє у міській дитячій лікарні, що на вулиці Пилипа Орлика. Тепер і у Львівському перинатальному центрі відновили роботу вікно життя. Воно вже було тут до закриття цієї лікарні на реконструкцію. Мама, підходячи до віконця, відкриває. Віконце зовні є прозорим, зсередини є матовим, тобто маму не видно зовсім. Залишає свого малюка і закриває. Надалі нажимає дзвіночок. Якщо мама навіть силу переживань це не зробила, ну все буває, через 15 секунд спрацьовує сигналізація, яка виведена на пост акушерки. Проводяться необхідні обстеження, оцінюється стан здоров'я і повідомляється відповідні служби. Після того, як дитина сюди буде поступить, заклад повинен повідомити відповідну службу у справах дітей, що складається акт про знайдену дитину. Відповідно, ще будуть проводитись відповідні пошуки, чи будемо чекати, може хтось з тої дитини з'явиться. Відповідно, якщо там до місяця часу ми немає інформації, ніяких пошуків не дали, дитина буде ставитись на первинний облік з усиновлення у Сихівському районі. Мікрорайон Левандівка залишився без води. О 9 ранку воду відімкнули на вулицях Широка, Сяєво та Рудненська і прилеглих до них. Це пов'язано із ремонтом на магістральному водогоні. Увімкнути воду мають о 5 годині вечора. Також без води Городок, Лапаївка та Зимна вода. Там відновлять подачу води завтра о 6 ранку. В Україні завершилася подача документів на державну форму навчання у вищі навчальні заклади. Подати оригінали можна було до 18-ї години вчорашнього дня. Зарахування на державні місця завершилося сьогодні о 12-й годині. Після цього розпочинається надання рекомендацій до зарахування для тих, які вступають на контракт. Подати документи на платну форму навчання можна до 9 серпня. До прикладу, у Львівській політехніці на державну форму навчання оригінали документів подали більше, ніж 2100 людей. Людей на платні місця претендують на цей час близько 2000 вступників. Найбільш популярні спеціальності в нас – комп'ютерні науки, інженерія програмного забезпечення, правознавство, журналістика, психологія, менеджмент, міжнародні відносини, міжнародні економічні відносини. Тобто комп'ютерні спеціальності і гуманітарні. На технічні спеціальності трохи менше бажаючих навчатися, але все одно всі державні місця в нас практично заповнені.
Рятувальники перевіряють дотримання правил пожежної безпеки на жнивних полях у селі Хильчиці Золочівського району. Там є підприємства зі збору та зберігання зерна. Із підприємцями також проводять лекції. Роблять це через небезпеку загорянь та суху погоду. Там є наша Катерина Садловська, і більше про це дивіться у наступних випусках новин на UA Львів. Сьогодні у Львові стартують Дні культури держави Кувейт. Фестиваль має на меті ознайомити львів'ян із культурою та традиціями країни Кувейт, яка розташована в Південно-Західній Азії. Про це інформують у прес-службі мерії. Біля входу у міську ратушу відкриють фотовиставку та транслюватимуть промо-фільми про Кувейт. У програмі також виступи музикантів та українська етновечірка. Дні культури триватимуть до понеділка, 5 серпня. Більше про це дивіться у вечірніх випусках новин. І це всі новини на цю мить. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії, а більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Наступний випуск новин о 17-й годині. Мій колега Сергій Барашевський розкаже більше. Дякую, що з нами. Вдалого вам дня!